Продовжуємо інформаційні випуски вівторка. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Вітаю вас. Призупинити діяльність Понінківської картонно-паперової фабрики вимагали сьогодні учасники акції протесту під облдержадміністрацією. Тут зібралися півсотні представників громадської організації «Авто Євросила» з Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Чернівців та Тернополя. За їхніми словами, картонно-паперова фабрика забруднює річку Хомора у Понінці та здійснює шкідливі викиди у повітря. Вимагають тимчасово припинити діяльність підприємства та модернізувати очисні споруди. Вчора, да, були частково, що всі активісти були ми в Соні, я не знаю, особисто. Теж хотілося почути. Я думаю, що може губернатор ця. До нас звернулись мешканці СМТ Понінка з кричущою ситуацією. Там справді гине риба, вмирає річка, всі викиди з їхньої місцевої паперової фабрики йдуть в річку Хомора. Ми, коли виїхали на місце, ми справді зафіксували ті викиди. Ми в ніякому разі не закриття заводів, завод мусить працювати, там працюють люди, але за модернізацію очисних споруд, за встановлення фільтрації. Ми притягнули посадову особу суб'єкта господарювання за невиконання пункту припису, який полягає в порушенні прав експлуатації очисних споруд. Там питання в тому, що біологічна очистка, ну тобто є механічна очистка, є біологічна очистка стічних вод. Так от біологічна очистка стічних вод в них проводиться неефективно. І сьогодні нам суб'єкт господарювання представив договір про те, що вони планують зробити реконструкцію вузла біологічної очистки. Нам вдалося отримати офіційний коментар Анжеліки Шевченко. Це менеджер зі зв'язків з громадськістю Понінківської картонно-паперової фабрики. За її словами, підприємство має всі дозволи на роботу і не перевищує гранично допустимих норм скидів. Фабрика займається випуском паперової продукції. Ми не використовуємо ніяких хімікатів, тобто в нас йде сугубо виробництво на крохмалевій основі. Крохмаль – це органіка, тобто органіка вона не є шкідливою. Мова йде про недостачу кисню у воді. Недостача кисню може бути спричинена багатьма іншими факторами. Були всі відповідні державні інстанції, які надавали ці дозволи, погодження, відповідні комісії. Все було пройдено і виконано згідно чинного законодавства. Новий годинник до кінця року встановлять на Хмельницькій Каланчі. З міського бюджету на нього виділили 200 тисяч гривень. Старий, нагадаю, зупинили місяць тому через зношеність та збої у його роботі. Коли хмельничани зможуть звіряти за ним час і як він виглядатиме, дізнавалася Ірина Аріон. Годинник на Хмельницькій Каланчі замінять. Старий, встановлений у 2004-му, зупинили, бо він виходив з ладу. Збої в роботі ми помічали регулярно впродовж року. Спочатку це було рідко. Ми коригували своїми силами хід годинника. Коли зрозуміли, що корекції він не підлягає, показує один час, б'ють інший. Для того, щоб не дискредитувати роботу нашого закладу, ми його зупинили. Сама пластикова конструкція давно занепала. Птахи звели гнізда, і вона перебуває дійсно у страшному стані. І вона знаходиться дійсно в такому страшному стані. Володимир Марценюк обслуговував цей годинник з часу його встановлення на цій вежі, де тепер кінотеатр «Планета». 14 років вже працює. Звісно, годинник, як кожен механізм, потребує огляду, ремонту, профілактики. Цього часу нічого цього не робилось, тому що він так встановлений, що щоб до нього добратися, потрібні механізми, вишка. Я думаю, що зношення деталей механізмів, там є шестерні, там є електродвигун, який приводить в дію цей годинник. Можливо, вже цей механізм зносився. Хмельничанка Тамара Яніна за цим годинником звіряла час. Інколи я дивлюсь на цей годинник, але коли він не працює, я собі знаю, що його зремонтує. Просто тоді знов дивлюсь свій телефон. Ми якраз йдемо, обсуждаємо з моїм колегою, що під годинником була традиція, виходив хлопець з трубою, грав дуже гарну мелодію. Дуже гарна традиція. Жалко, її зараз немає. Як саме виглядатиме новий годинник, комунальники ще не визначилися. За словами начальника управління житлово-комунального господарства міста Василя Новачка, це буде класичний годинник з підсвіткою.
Вчора на засіданні спільному комісії ЖКГ і бюджетної були виділені кошти в розмірі 200 тисяч гривень. За ці кошти і плануємо до кінця року встановити новий годинник на вежі кінотеатру «Планета». Наразі йде перемовина з кількома організаціями, які займаються виготовленням і монтажем. Це дві організації, одна львівська, одна київська. За словами Василя Новачка, на новому годиннику збережуть мелодію «Проскурівський вальс» «Надія Пукас», яка звучала щогодини. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр. Капітальний ремонт території обласної лікарні розпочнуть всередині липня. А до кінця цього тижня оголосять тендер на проведення ремонтних робіт. Благоустрій території обласної лікарні коштуватиме 15 мільйонів гривень, повідомив головний лікар Аркадій Флаксенберг. Що там планують зробити, розповість Наталя Сідова. Вперше за 60 років територію обласної лікарні капітально відремонтують. З обласного бюджету на це цьогоріч виділили 5 мільйонів гривень. Раніше гроші надходили на поточні ремонти. Це велика територія, яка дійсно потребує капітального ремонту, тому що, ну, скажімо, жахливий вигляд і багато років не вкладувались кошти. Обласною радою під підтримці депутатів виділено 5 мільйонів. Взагалі проект розрахований облаштування території на 2 роки коштуватиме це 15 мільйонів гривень. На 7 гектарах землі, а саме таку площу займає обласна лікарня, нині розташовані 5 медичних закладів. Під час капітального ремонту території обласної лікарні планують покласти бруківку, облаштувати нові автостоянки, а також зробити капітальний ремонт сходів. Коли була збудована ця лікарня, територія була зроблена недобросовісно. У багатьох місцях не було тротуарів лівньово. Все це буде перероблюватись. Насамперед плануємо зробити сходи між онкодиспансером і обласною лікарнею, тому що вони зачинені в аварійному стані. У нас планується розширення існуючих автостоянок і облаштування кількох нових. А замість канцерогенного асфальтового покриття вимостимо дорогу тротуарною пліткою. Покриття буде у нас така плітка тротуарна. Сьогодні в першу чергу треба зробити лівньовки, відвод від води, щоб не розбивало дороги, тротуари. Це і буде планування зелених насаджень, і ремонт дороги, і тротуарів, і під'їзні шляхи. І основне – це зробити в'їзд і виїзд, другий виїзд з території лікарні, тому що таке скупчення автомобілів. Дороги, щоб хоч до порога дійти, можливість була. Пантуси, дороги, сходи. Якщо не враховувати самі приміщення всередині лікарні, то, мабуть, насамперед сходи, бо по них можна вбитися. Потім у деяких місцях, ви бачите самі, калюжі такі, що теж, ну, пройти практично, якщо пішли дощ, болото, важко. Стоянка, щоб не стало де-небудь, щоб людям було як пройти. Ну, асфальт, бачите, який треба асфальтувати обов'язково. Тендер на проведення ремонтних робіт на території обласної лікарні оголосять наприкінці цього тижня. Капітальний ремонт планують розпочати всередині липня. Наталія Сідова, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр. 1300 квіткових кущів підживлять впродовж цього тижня в Хмельницькому. Про це повідомила начальник дільниці міського комунального підприємства із зеленого будівництва і благоустрою Надія Губицька. За її словами, підживлення землі відбудеться на вулицях Трудовій, Інститутській, Толстого, Проскурівській, Степана Бандери, Кам'янецький, а також у скверах імені Тараса Шевченка та Івана Франка. Там підживлять горщики з сурфуніями, петуніями та геранню. Працюють машина, автовишка і працівники озеленювачі. Це ми підживлюємо. Підживлюємо вертикальне озеленення цих квітів, яке, ну, це дуже важливо і потрібно. В зв'язку з нашими природніми умовами дуже є спекотно. Наступного ж тижня, за словами Ніни Губицької, розпочнуть облаштування рокарію у Хмельницькому дендропарку. Там висадять квіти на дільниці площею 70 квадратних метрів. Сам газон займатиме 1650 квадратів. А вже у вересні комунальники планують висадити у Хмельницькому 200 нових дерев. Чи достатньо зелених насаджень в обласному центрі та який штраф чекає на тих, хто самовільно зрубує дерева – сюжет про це готує моя колега Світлана Русіна.
Це всі новини на цю годину. Більше дивіться в нашому наступному інформаційному випуску. Побачимось.